Бренд Balenciaga, який проводив показ у рамках Паризького тижня моди, висловив свою підтримку Україні у війні з Росією. Сам показ почався з поезії Олександра Олеся «Живи, Україна, живи для краси». Демна Гвасалія, креативний директор Balenciaga, сім'я якого у 1993 році після збройного конфлікту в Абхазії була змушена тікати з рідного міста Сухумі, як і сотні тисяч інших грузинів, звернувся до присутніх з такими словами. «Війна, що відбувається в Україні, пробудила в мені біль цієї минулої травми, яку я отримав у 1993 році, коли те саме сталося в моїй країні. Це щось таке, що лишається з тобою назавжди. Цього тижня мені було важко працювати над показом. У такий час мода втрачає право на існування. Тиждень моди виглядає абсурдно, і я думав над тим, щоб скасувати показ, незважаючи на те, що я та й моя команда працювали над ним дуже багато і дуже на нього чекали. Але потім я вирішив, що це буде ще одна поступка дияволу, який вже приніс мені достатньо болю майже за 30 років. Показ не потребує додаткових пояснень. Він присвячений безстрашності, витримці, перемозі, миру та любові», – зазначив Демна. З російського ринку пішли, крім бренду Balenciaga, ще й багато відомих світових модних брендів, таких як Gucci, Prada, Louis Vuitton та інші. За останніми підрахунками їх 350, але цей список постійно збільшується. Велика вдячність цим компаніям, бо вони через свою політичну позицію та через підтримку України втрачають прибуток, який могли би отримати від РФ. Це той самий випадок, коли європейські та людські цінності важливіші за гроші від варварів та агресорів. Можна нескінченно дивитися на три речі – як тоне російський корабель, як палає російський танк та як палає дупа у російських селебріті та пропагандистів, яким не продали брендовий одяг. Цивілізоване суспільство не працює з гопниками та варварами. Ще мені подобалась тут така сумка Gucci, і я вже взяв її на касу і готов був платити. Но нам не продали ее, потому что... Там не разрешили снимать, но мы нашли просто офигенную сумку. И они просто сказали, типа, мы русским больше, чем на 300 долларов не продаем. Да, да в Gucci, мабуть, ничего не можно купить на 300 долларов, раз, может, этот пакет. Наш світогляд змінюється. Подобається це нам чи ні, але ми стаємо іншими, бо цей світ стає іншим. Все, що відбувається у світі, погане та гарне, знаходить відображення і в моді також. Останні роки показали нам, що мода не може бути поза політикою, поза війною. Вона не може бути у стерильній мильній бульбашці чистого мистецтва, бо тоді вона буде мертвою і нікому не цікавою. Дизайнери не хайпують на людській біді, вони своєю мовою відображають все, що переживають люди, через свої колекції, через політику брендів. З початком повномасштабного вторгнення війська Російської Федерації на нашу українську землю багато країн не просто висловили підтримку Україні, а й багато чого зробили для підтримки наших земляків. Приймали біженців, перераховували кошти, надавали зброю, направляли своїх спеціалістів до воюючої країни. Крупні бренди виходили з російського ринку, накладали на Росію економічні санкції. Рівень підтримки був безпрецедентний. Творчі люди виражали свою підтримку за допомогою мистецтва, активісти за допомогою акцій підтримки. Ми справді відчули, що ми не самі у цій біді, і в нас є можливість подолати ворога, подолати жах війни, бо нас підтримують. І десь на 5-7 день моя мама, яка керує виробництвом, вона побачила запити в Фейсбуці, що військові тероборони потребують військові берці, взуття. І дуже швидко, починаючи з 5-го дня, хоча ми навіть у нас на другий день вийшов цех швейний, бо почули, що потрібно теробороні шкіряні ремені, і ми відшили на другий день війни 100 шкіряних ременів передали теробороні. Але десь 5-й день, і вона ініціювала і об'єднала декількох виробників взуття, виробників сировини. І буквально на 6-7 день вже запустили на декількох фабриках відшиття берець благодійних. Потім ми побачили, що попит дуже великий, ми не можемо покрити все власними силами, матеріалами. Ми оголосили про збір коштів. Переформатування виробництва відбулося в проміжку з 5 по 10 день війни. Це все організувалося, запустилося, ми почали виробляти берці. Є така у людей характеристика,
мабуть, або властивість в українців, в тому числі, об'єднуватись в складний час і робити щось важливе разом. Працювати під сиренами, під постійними тривогами, перевозити матеріали, сировину з іншого міста, привозити шкіру на фабрику, робити відправки, працювати в цехах. Фабрика знаходиться в Житомирі, Житомир бомбили перші 2-3 тижні досить активно, і це було найскладніше. Пережити ось цей момент, що ти можеш їхати, вести шкіру, тут тривога, через 20 хвилин бомба влучає за 2 кілометри від того місця, де ти їхав. Але, як кажуть, контрастом спер, попри все. Ми почали шити зі всього, що тепле. Тому спочатку ми навіть шили з тканини Sustainable, тому що за декілька днів до початку війни я з Італії отримав дуже гарні тканини Sustainable, які коштували 55 євро за один метр. І підштанники, теплий одяг для наших ЗСУ ми шили тканини Sustainable, кутюрної тканини, як то кажуть. Спочатку шили все, що було на складі. Потім я вже почав писати нашим партнерам з Італії, і вони почали щось передавати тепле. Українське – це тренд, який допомагає в тому числі людям творчих професій виходити на світові ринки. Студіо 183 – магазин у Берліні, в якому продають моделі від 11 українських дизайнерів одягу, включаючи тих, хто долучився після початку війни. Одяг від українських дизайнерів користується за кордоном великим попитом, тому що наші модні бренди вдало поєднують українську самобутність та рідні стилі одягу. Катерина Рибак, власниця та засновниця магазину, розповідає, що клієнти люблять досліджувати український дизайн, тому вона залучає як відомих дизайнерів, так і початківців. У українських дизайнерів дуже різні стилі – поєднання сучасності та 90-х, еко-одяг для тих, хто дбає про довкілля, одяг, що трансформується, позитивний, що створює безтурботний настрій та андеграунд у стилі постапокаліпсису. Взагалі, українські бренди з'явились за кордоном давно, і багато українських дизайнерів вже зарекомендували себе з найкращого боку, тому німецькі бренди залучають їх до створення спільних колекцій. Колекції українських дизайнерів 2022 та 2023 років дуже символічні. Вони про українських жінок, що пережили втрату домівки та білі міграції. Протендітних та одночасно сильних. Це відображалось у різних деталях – у великих валізах, у безлічі кишень, у оверсайзі, що схожий на одяг не по розміру, який дарували біженці. У колекціях багато в'язаних речей, що асоціюються з теплом та затишком, які привезли з собою, як частинку рідного дому, як частинку України. Це Шотландія – країна суворих чоловіків, які грають на валинках та носять кілт. Тканину, з якої шиють кілти, називають тартан. Колір клітин тартану завжди символічний. Він відображає кольори військового клану, поселення, певної місцевості. З початком повномасштабного вторгнення РФ на території України створили тартан з кольорами українського прапору. Всі кошти від продажу цієї тканини йдуть на підтримку українців. А ви помітили, як змінилось у нас відношення до нашого національного вбрання? Ще пару десятків років тому вишиванка була атрибутом хіба що святкування Дня Незалежності або концертного виступу з українськими народними піснями. При слові «вишиванка» всім приходила в голову біла сорочка, вишита червоними та чорними нитками, або, в крайньому випадку, традиційний національний костюм з жіночою плахтою або чоловічими шароварами. Вивчення орнаментів тканин було справою лише музейних працівників або рідкісних цінителів. Перша хвиля популярності наздогнала вишиванку після помаранчевої революції. На хвилі патріотизму та національної єдності багато людей носили вишиванку як повсякденний одяг. Черговим важливим етапом зміцнення позиції вишиванок можна назвати Євро-2012. Саме тоді світ знову звернув пильну увагу на Україну в цілому та національний одяг, зокрема. З тих пір українці все частіше одягають національний одяг в святкові дні, державні та релігійні, День Незалежності, День Конституції, День Прапора, Великдень, Різдва. Остаточним перезапуском стали події 2014 року, коли в бажанні об'єднатися навколо спільної мети люди стали заново шукати впізнаний і всім зрозумілий символ ідентичності. І тоді саме українська вишиванка набула своє повноцінне друге життя.
Українське стало остаточно надовго модним та впізнаваним у всьому світі. У 2017 році журнал Vogue у своїх статтях вперше використав транслітерне українське слово «вишиванка». Таким чином слово «вишиванка» поповнило лексикон англійської мови. Після того українська вишиванка повноцінно стала міжнародним брендом вуличної моди. Вона легко вписалась в стріт-стайл-лук і створює стильний самобутній образ. Вишиванка до сих пор переживає неймовірну трансформацію. Найкраще виглядають осучаснені моделі, вписані в улюблений багатьма стиль бохо. Поєднуючи сучасні матеріали та комфортний крій, дизайнери розробляють авторські сукні, вишиванки, футболки, спідниці, аксесуари та навіть верхній одяг. Зберігаючи автентичні деталі крою та орнаменту, виробники створюють абсолютно сучасні та затребувані речі неймовірної краси. Сьогодні вже важко уявити, що колись у продажу були тільки класичні варіанти – біла тканина та червоно-чорний або блакитний орнамент. Будь-які кольори та матеріали, сучасні фасони з елементами традиційної вишивки моделі постійно вдосконалюються, дизайнери стежать за тенденціями та сміливо експериментують. Багато хто використовує старовинні візерунки з сімейних реліквій, рідкісні техніки шиття, раритетні мотиви вишивок родом з наймальовничих куточків України. Сучасний український тренд – це не тільки вишиванки. Модними стали портрети українських класиків та їх цитати на футболках. Модні орнаменти використовують у в'язаних светрах, на худі, світшотах, бейсболках. Модними стали старовинні прикраси. Ми переосмислюємо наше культурне багатство. Український – це тренд. Ось такі у мене сьогодні стильні історії.